пришестю у світ нашого Спасителя, який так полюбив світ, що не залишив людство у біді, а послав Сина Свого Єдинородного на землю, щоб Він визволив нас від гріха і показав нам дорогу до спасіння і до вічного життя. Тож прийміть найщиріші привітання. Хай цей народжений младенець завітає у кожну родину, хай принесе у цьому році щастя, радість і долю всім нам, українцям. Пошле нам найголовніше єдність, розуміння великої величі єднання народів. Ті народи, які об'єдналися навколо Христа, вони були непереможними. Тому і ми повинні розуміти, що єдність в наших сьогоднішніх умовах, які надзвичайно непрості і складні, тільки єдність допоможе нам, допоможе вийти з цього важкого стану нашої війни і дасть нам мир і спокій на нашій землі. Тому хай Господь посилає нам, хай Він, як люблячий Отець, своєю божественною любов'ю і відкриє наші серця і душі до взаєморозуміння, до підтримки тих, хто прагне нашій державі миру, добробуту і спокою. Я вітаю вас всіх. Вітаю сердечно із тим, що у навечір'я Різдва Христового вчора в Константинополі ви одержали такий довгожданий Томос. Адже, браття і сестри, за всю історію Української церкви, Українська церква ніколи не була незалежною. Вона мала статус митрополії Константинопольського патріархату. Вона практично була незалежною, але юридично вона була підпорядкуванням Константинополя. І ось через 1000 років ми стаємо церквою автокефальною, незалежною, рівною серед рівних братів, народів, які є християнами. Ми стали у диптиху, святому цьому диптиху православних церков світу 15-ю незалежною автокефальною церквою. Сьогодні у Святій Софії відбувається перша літургія у незалежній церкві, яку очолює блаженніший Епіфаній, митрополит Київський і всієї України. Ми довго слухали про цей Томос різних брехень і нарешті, коли отримали його, зрозуміли, ще раз той, хто сумнівався, хто скептично до цього відносився, що ми отримали повну незалежність. І ні від Константинополя, ні від кого наша церква тепер не залежить. Вона є самостійною, що і стверджено в нашому тому головному документі Томосі, який ми отримали. Тож я вас сердечно вітаю з тим другим святом, тому що Українська церква стала незалежною. Її зірка засяяла серед 15 цих наших церков світу, автокефальних і незалежних. Тому дякую найперше всім тим, хто трудився, нашому святішому патріарху Філарету, нашому президенту, нашим всім, хто навколо працював, духовенству, Верховній Раді. Всі вони працювали для того, щоб здобути незалежну церкву. Це є дуже важливий камінь, наріжний камінь, без якого не буває держави. Церква є одним з важливих наріжних каменів державотворчого процесу. Тому ми здобули цю незалежність. Ось 30 років тому ми здобули незалежність держави, але нам не вистачало незалежності церкви. І ось сьогодні ми здобули, не дивлячись ні на що відбувається, цей камінь покладений на віки у церкву, бо в Томосі стверджено, що надається до віку автокефалії, тобто зняти її вже ніхто не зможе. І ми, браті і сестри, радіємо з цього, особливо ті, хто пройшли цю дорогу. Тут серед тих людей, які приклали багато зусиль, є ті, які з першого дня працювали разом зі мною
я хочу назвати Миколу Георгійовича, десь він тут є. Він прикладав надзвичайно багато сил і здоров'я, звісно. А зараз, браті і сестри, різдвяне послання. Я вам зачитаю із різдвяних послань митрополита Єпіфанія і нашого архієпископа Полтавського і Кременчуцького. Основні моменти я зачитаю, щоб не затримувати вашу увагу. Різдвяне послання митрополита Київського і всієї України Єпіфанія первосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву і всім православним вірним України. Дорогі браті і сестри, Христос народився! Такі короткі і прості слова цього нашого традиційного християнського вітання. Але наскільки глибоким змістом наповнені вони, адже засвідчують нашу віру, те, що обітниця Божа справдилася, Спаситель світу воістину з'явився, друга особа Пресвятої Тройці, предвічний Син Божий, народився від Духа Святої Марії Діви, ставши також і Сином людським, немовлям народився нам, Син даний нам. Пророкує святий Ісая, вказуючи, що народження Ісуса Христа відбулося саме для нас. Григорій Богослов каже, що ми святкуємо сьогодні. Святкуємо ось що. Ми прославляємо цього дня пришестя Бога до людей, для того, щоб нам переселитися або краще повернутися до Бога, щоб, відклавши стару людину, зодягнену в нову, і як вмерлими ладами, так ожили у Христі. Ось це лейтмотив, основа нашого свята, чого ми так торжественно і так святково, особливо український народ, святкує це свято. Через гріхопадіння наших прабатьків зло, тління і смерть увійшли в саму людську природу. Тому людина створена Богом для блаженного вічного буття. Через відступлення від Творця стала підваленою стражданням і смерті, визволитися від яких власними силами не здатна. Ми повинні це з вами розуміти, браті і сестри, і не уповати на свої сили, бо без Бога ми нічого не можемо. Без Бога не може людина очиститися від гріха, і тому потребує Спасителя, того, хто визнає її, визволяє її від рабства зла, того, хто відновлює її природу, того, хто повертає її до єдності з Творцем. Предвічний Бог став людиною, і, як пророкував святий Ісая, взяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. Ранами Його ми зцілюємося. Ми знаємо, що Господь Ісус Христос звершив все необхідне для спасіння всіх людей. Але від кожного з нас особливо залежить, чи приймаємо ми цей дар вічного життя, чи ні, який приготовлений саме для нас, для кожної людини. Тому ці святкові дні, осмислюючи значення Різдва Христового, радіючи, що Син Божий народився заради нас, людей, заради нашого спасіння, маємо спокутувати себе до виконання волі Божої, до викорінення зі своїх сердець ворожнечі, неправди та всього того, що віддаляє нас від Господа і від ближніх, всього того, що протилежне любові. Нелегка ця справа, і не в одну мить досягається успіх, але саме для того і прийшов Спаситель світу, щоб допомогти нам у звершенні, зміцнити нас у боротьбі з гріхом, дати силу перемагати диявола. Дорогі браті і сестри, у ці святкові дні сердечно вітаю вас зі святом Різдва Христового, а також з Новим роком. Вітаю Президента України Петра Порошенка, Верховну Раду, український уряд, наші спільні теплі вітання передаємо Збройним силам України, всім нашим мужнім захисникам, які жертовно захищають Батьківщину. І просимо в нього оберігати їх від Золотоверхого Києва. Насилаємо також вітання і молитовні побажання тим, хто святкує народження Сина Божого в умовах окупації, в полоні чи несправедливому ув'язненні.
у ці радісні дні. Подякуємо Господу, Богу нашому Ісусу Христу, за Його благодіяння, виявлені до нас з нашої церкви України. Нехай всемилостивий Бог простить усі наші гріхи, вільні і невільні, утвердить єдність, єдину помісну автокефальну Українську православну церкву, дарує нашій державі перемогу та справедливий мир, благословить Україну і весь український народ у 2019 році. Заради нас Син Божий у смиренні прийшов у світ, закликаючи кожного до миру, злагоди та єдності, щоб ми ходили дорогою правди і не піддавалися на оману. Зробімо все від нас залежне, щоб дати добру відповідь на цей заклик. Христос народився, славімо Його. Єпіфаній, митрополит Київський і всієї Русі України. Різдвяне послання архієпископа Полтавського і Кременчуцького Федора. Дорогі браття і сестри, у ці зимові дні по всій Україні лунає радісне вітання: Христос народився, славімо Його. Це означає Різдво Христове, Син Бога живого, став істинною людиною, прийшов у світ, звільнившись від гріхів, грішних людей і від гріха і смерті, зробивши нас причасниками Божого єства. У церкві подається благодать, але Божа благодать не діє без зусиль самої людини. Спрямовуючи свій розум і серце до Бога, єднаючи з Ним любов'ю, душа людини отримує силу, що очищає її від гріхів і зміцнює її у боротьбі з гріхом до повної перемоги. Наші перемоги звершуються тоді, коли ми любов ставимо на перше місце. Любов до Бога, любов до ближнього, любов до своєї країни і народу дарують нам перемоги. Однак ми знаємо, що будь-яку перемогу потрібно захищати і плекати, адже боротьба між гріхом і правдою в людині відбувається впродовж всього життя. Якого б високого духовно-морального стану не досягла людина, завжди існує загроза поступово чи стрімкого падіння в гріх. У День Різдва Христового ми маємо нагадати собі, що наше життя мусить бути служінням Богові. Це служіння виявляється у щоденному виборі добра, а не зла. Бога замість диявола, любові до ближнього замість егоїзму. Різдво Христове являє нам Божу любов. Бог Творець нам допомагає і благословить усі наші добрі наміри і прагнення. У ці святкові дні щиро вітаю вас, дорогі браття і сестри, зі святом Божого благословіння до людей і до України. Нехай мир, любов, радість будуть завжди з вами. Христос народився. Архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Ну, браті і сестри, добавить, як кажуть, нічого, все сказано, тому хай Бог всіх кріпить, благословить. А зараз до нас завітала наша недільна